Негода призвела до людських жертв у країнах Європи. У четвер через сильний шторм троє людей загинуло в Німеччині, ще троє – у Нідерландах. Ураганний вітер валив дерева і вежі з контейнерів у портах, здував із доріг вантажівки, пошкодив житлові будинки і спричинив збої в роботі залізниць і аеропортів. Так, амстердамський аеропорт Схіпхол було тимчасово закрито після того, як уздовж узбережжя зафіксували пориви вітру до 140 км за годину. Скасували не менше, ніж 260 авіарейсів, а термінали закрили, бо подекуди обвалювалася черепиця. Коли шторм перемістився вглиб країни, аеропорт відновив роботу. Проте літаки вилітають із великими затримками. Також були збої в русі поїздів, трамваїв і автобусів. Троє нідерландців і двоє німців загинули через падіння дерев та уламків. Серед них – 28-річний німецький пожежник, який намагався визволити жінку із приваленого деревом автомобіля. У німецькому Ліпштадті через негоду сталося ДТП, у якій також загинув водій вантажівки. А у Греції шторм відніс у море кілька пришвартованих у портах суден. Одне з них – старий пасажирський паром – дрейфувало біля берегів Афін. В Егейському морі інший паром, уже з пасажирами, не міг пришвартуватися до берега острова Лемнос, оскільки швидкість вітру досягала 9 із 12 балів за шкалою Бофорта. У північному місті Салоніки теж були перебої в авіасполученні. Повалені дерева пошкодили лінії електропередачі, через що частина жителів залишилася без світла.